Розповісти українцям, що кожен з нас може робити уже сьогодні, аби досягти економії коштів та енергонезалежності на рівні квартири, будинку, міста та держави загалом, екоактивісти вирішили в інфотур містами України. Кінцевою зупинкою стало Закарпаття, а саме Ужгород, де на площі театральні гості розгорнули спеціальну показову виставку. Ужгород – це насправді наша остання точка нашого інформаційного туру, який називається «Енергонезалежність – наша спільна справа». Тобто ми їздимо по містам України і розказуємо людям, як можна за допомогою різних способів економити ресурси, ставати енергонезалежними і робити енергонезалежними себе і нашу спільну країну. Виставка отримала декілька локацій, де кожен охочий має змогу поспілкуватись з екоактивістами. Одна із основних – сонячні батареї. Їх, за словами Олега, який приїхав з Рівного, досить просто зробити в домашніх умовах. Ось, до прикладу, така сонячна батарея впродовж декількох годин може повністю зарядити мобільний телефон. Ця батарея виготовлялася як такий більше презентаційний зразок, щоб показати людям, що нічого складного в батареях немає. Достатньо просто замовити такі от фотоелементи. Я їх замовляв на китайському інтернет-магазині. Була справа техніки їх спаяти всі разом, підібравши 12 вольт. Тобто фактично, коли світить на цю панельку сонце, вона дає 12 вольт. І через автомобільний перетворювач, який зроблений для автомобілів, щоб заряджати мобільні, я підключив і зараз заряджаю телефон. Заощадити на гарячій воді екоактивісти пропонують завдяки ось такому саморобному пристрою, який вони назвали «сонячний колектор». У літні спекотні дні вода в ньому може нагріватись до 60 градусів. Працює пристрій і взимку. Зимою можна використовувати антифриз або спирт, розмішаний з водою. В силу того, що сонячне проміння попадає, воно нагріває наші трубки металеві і відповідно нагріває воду. Через те, що гаряча вода, вона легша, ніж холодна, холодна її виштовхує наверх, тому вона піднімається в нас по цій конструкції вверх до нашого бачка з водою, де в нас знаходиться змійовик мідний і віддає це тепло воду, яку ми безпосередньо обігріваємо. Найбільш цікавим та наочним прикладом для перехожих стала незвична конструкція, яку іншими словами можна назвати сонячна піч. Саме завдяки її променям, які спрямовані в одну точку і дають високу температуру, можна навіть довести воду до кипіння. Екоактивісти варили на сонці каву для всіх охочих. Сонячна піч, яка працює по принципу тому, що вигнута поверхня, яка покрита відбивною плівкою, відбиває всі сонячні промені, які на неї потрапляють в одну точку. В цій точці фокусу створюється дуже велика температура, і на основі цього можна побачити, що будь-яка поверхня може підігріватися і приготувати можна їжу за рахунок цього. Ми щойно приготували каву, вона втекла трішечки. Ось. Також упродовж дня команда «Інфотуру» збирала підписи під петицію до уряду із закликом виділяти більше коштів на фінансування заходів, пов'язаних з енергоефективністю. До прикладу, у державному бюджеті України на 2017 рік на енергоефективність передбачено у 60 разів менше коштів, ніж на житлово-комунальні субсидії.